Сьогодні Южненській міській громаді ми оголосили день жалоби за загиблими на Київщині та по всій країні українцям, що були безвинно вбиті, закатовані, доведені до смерті рашистами. Немає слів виправдання звірству російських загарбників. Все, що відбувається в Україні, в наших великих та малих містах – це злочин. Злочин проти людства. Інфраструктура наших міст, якою ми пишалися, ми їздили один до одного переймати досвід, впроваджували нові технології. Все це сьогодні зруйновано. Новенька школа в Бучі, енергоефективна. Ми хотіли таку побудувати в нашому місті Южному. Вона сьогодні в руїнах. Вимагаємо відповідальності за Бучу, Гостомель, Ірпінь, Маріуполь, інші міста і містечка, селища і села. До нашого міста їдуть сотні людей, які залишились живими, але втратили все. Ворог має за це відповісти. За фашизм у 21 столітті. За смерті дітей і дорослих. За покалічені життя і долі. Кожного дня наш президент звертається до світових лідерів. Кожного дня він тримає дипломатичну оборону. Він лідер, його чує світ. Його слова підтримують кожного з нас. Наші Збройні Сили – наша гордість, надія і опора. Вони дивують весь світ своєю мужністю. Наші хлопці і дівчата – супермени сьогодення. Але жорстока війна продовжується. Люди гинуть щодня. Сьогодні кожен українець на своєму місці – наближає перемогу всіма можливими способами. Забезпечуємо тил, допомагаємо армії, піклуємося про тих, кому потрібна допомога, і молимося. Молимося за мертвих і живих, і ненароджених. За націю, за витримку, за силу, яку нам дає наша рідна українська земля. Найкраща і найщиріша земля в світі. Ми помстимося ворогові. Зло буде покаране. Все буде Україна. Віри нам і миру. Слава Україні!